Це Богородиця, 4 літри, перша лінія. Роса злочин лежить на сіні, траві. Пахне хлібом, ранкова крапиця. Всі живі, повторюєш ти. Ще всі живі. Кров проступає на злані, на теплому шиї. Звідись, чоловіки, у госпіталях та в'язницях. Вони сміються і вірять у чудеса. Роса лежить на траві, осіння роса, і кров на ранах, ніби смола на ялинах. Чоловіки спрагло дивляться в небеса. Ціле літо зрізала стебла коса. Любов тіснеться в горлі, у кров судина. Моя любов, як ця осіння смола. Де ти була, любов, коли нас убивали? Де ти була? Скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі? Скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла? Той, хто створив цей світ неверхового зла. Надто беззахисні, любов. Надто дихати. Ми надто залежні від твоїх дарів. Я хочу, щоб цей вогонь далі горів. Я хочу, щоб син Богородиці не зрікався близьких і рідних. Ріки стікають на біди, вливаючись. Тут розділяє любов, чорний, глибокий рік. Сонце стає над нам з кордоном схід. Сходить роса на осінніх полях. Чоловіки сміються, збираючись на кораблях. Все лише починається. Ще все на місці. Ще всі живі, повторюшки. Час обирати свій шлях. Чоловіки сміються в в'язницях і в шпиталях. Змії гріються порожні колись, якщо ти побачиш його. Передавай привіт. Я хочу, щоб птаха легко давався осінній полі. Я хочу, щоб сонце стояло над кораблями, щоб птахи відбувались на поверхні озер та полів, щоб ти й далі скріплював собою весь цей світ, весь цей світ з радощем і жалем.